І ржава вода. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Герасима Кондратєва страждають від червоної води, яка і вдень, і вночі тече з крану. Чому люди змушені жити із осадом, що біжить з їх кранів? Сумчани в новобудовах по вулиці Герасима Кондратєва 211 поскаржилися, що вже декілька днів з кранів тече і ржава вода. Второй день із крана течет Фанта. Это бонус? Ми ж перевірили на власні очі. Рижа вода, як кров, гаряча і холодна. Вчора мені жалувалась сусідка з 8-го етажа, що уж дуже у неї рижа вода. Красна з утра, вечором. В одній із квартир набираємо воду до ванної. Дійсно, рідина яскраво-помаранчевого кольору. У міськводоканалі запевняють, що вода і ржава тільки зранку. Їх вини тут буцімто зовсім немає. І додають, показник заліза в нормі. Вся внутрібудинкова розводка – сталеві труби. Звісно, що нічний період ніхто водою майже не користується. Сталеві труби дають окис заліза. І от коли я встаю в 5 годині ранку, відкриваю кран, вода йде чиста. В 6 у нас 10-поверховий будинок. О 6 рівно включається підкачка. Тобто напор більше, так? Звичайно. І зразу перша ластівка – це ржава вода. Це та вода, яка стоїть в стояках і в розводці в кожну квартиру. Проблема якості води напряму залежить від того, по яких трубах вона тече. А водопровідні мережі у нас застарілі. За словами інженера, коштів на заміну в потрібному обсязі немає. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.